Слухачі з Малої академії наук і шестикласники з першої школи потрапили у світ телебачення. Учні побачили всі етапи створення новин. Почали з редакції, де журналісти шукають теми та пишуть сюжети. Тут їм розповіли, як відбувається робочий день телевізійників і якими рисами вони повинні володіти. Наступні локації діти спробували почути себе зі сторони в студії звукозапису. Це перший випадок в Європі, коли правоохоронці захопили саме субмарину. Завітали і в кабінет режисерів монтажу, де записаний звук і відзнятий відеоряд перетворюються в новинні сюжети. Але найцікавішою локацією для підлітків була студія, де ведучий розповідає глядачам усі останні новини. Саме тут екскурсанти поділилися враженнями від екскурсії. Мені дуже сподобалось. Тут неймовірно позитивний персонал, досить цікава екскурсія і взагалі атмосфера дуже дружнього такого колективу. Насправді 12 канал дуже прикольний, дуже класний, успішний. І побажання розвивайтеся та робіть те, що вам насправді хочеться, те, що вам по душі, тому що у вас реально годний контент. Шестикласники навіть спробували себе у ролі журналіста. Я прийшла на 12 канал із своїм класом, і зараз ми попитаємо враження моїх однокласників про 12 канал. Мені подобається тут привітний персонал і все дуже класно. Чи хотіла ти би тут працювати? Думаю, так. А чи ти би хотіла тут працювати? Ні, я не хотіла, тому що я хочу працювати акторкою, але дуже гарний інтер'єр, тому якщо журналістом працювати, то так. Як ти думаєш, важко тут працювати? Думаю, так, адже це старання для каналу, для того, щоб був якісний контент. І на завершення традиційно всі гості отримали солодкий презент.